Это вот это уже. Всім здорово! Як бачите, сьогодні у нас чисто МТБшний великий байк. І так, я, Боря, Калач Ловер і Діма Коломійський. Сьогодні зіграємо в байк у Львівському парку. Я вважаю, всі фігури мають бути дозволені, так? Так. Все. Можна робити банік з плавка через рейло. Так, наверху банік через рейло і... І кричать «Жестім». Ну, Артем Стіна, я знаю. Як завжди, одна спроба на загад, дві на повтор, одна екстра, і одна на останній бутсок. В принципі, все. Короче, я хто проїгнав, то в останній загад. Давай тебе зможу, що швидше. Камінь, ну швидше. Так. Тепер ми хто перший? Почекайте. Я перший? Я другий. Второй, давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Та все, я третій. Що, ми стоїмо на слайд, давайте слайд. Я погадаю і все, я вже... Так, твоя очередь. Це РДМ, давай. Три бутылки. На початочку, зараз кадр. Ну, давай. Ну, да. Опа, Іксап. Ітак, хвилинка пояснення нас в трюків. Іксап – це коли ти робиш іксап в свою сторону. А опа, Іксап – це не в свою. Це називається іксдаун. Вау! Не загад, Артемка, давай. Іксдаун. Ой, молодець, Артемка, радуєш. Пойдет. На жаль. Ну, більш схоже на правду. Єбать, амплітудний. Фергреф спайн. Я спайн внутрі. Щось легесеньке, фейки від квотера до квотера. До спайну. Ну, Богдан не скаже, що легесеньке. Да, на фрикостері тяжелее фейки їхати, то все знаю. Или у тебя уже косяк? Подожди, мені дядько Микола казав пора собрати. Ну да, було. Да, очень. Так подивись, бачите. Єбой! О, вау! Вау! Банькоп на банькоп! Да, небо гарне! Так ви все таке? Я буліні катався на фрикості! Бре! Ти не великий палець, бо то що подобається! Давай у мене дві попитки, це так, фігня буде! Ти так буде більше! Ну да, таке так більше! Бре! Ресінхрон! Держи! У Коломійця вже друга буква, у Артема перша, так? Так, у Артема перша. Тейблтоп на фані. Так, для початку у нас ще є райдери, які слабіші катаються на фан, тому ми катаємо спершу легше. Я виходжу із гри, я лучше пойду учитися катати. Все, мінус. Боня? Ой, який туз гарний, ти посмотри на нього. Ти що, такий туз? Складно не відгатись. Що не такий? Ноуп. Короче, Коломієць потратив екстру, але вона обновилась, виходить, скільки у нас правила сьогодні. Гадаю, тайргреб на грізлі. Подожди, та далі стань, давай, це трошки не. Гадаю, тайргреб на грізлі. Ну і бакса. Стой, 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 не якраз таки тут. А,
Бре. Я замовляю фудплен на великому котері. За коло місця буде цікавий, не робиш нікого. Бре. Що, не було? Євротейбл на виконі. Ніхрена ти захотів. Це обичний бут. А я не знаю. Да. Бут. Да. Давайте Менол отут, а Люб з маленького великий і отут чикенбар. Жорстко, жорстко. Я просто звернути спайні. Ланку, я тобі казав, була піймати. Ой. Бать, я знаю, кулачка надо дати. Тепер... Да! І так, як у нас такі правила в цей раз, Бодя потратив екстру, але так як він зробив трюк, вона йому вернулася. Так що все, тепер. Не віпніш. Вау, шпагатик. Каньйон стіче 720 їде. Як йон. Коломійця, третя купа. А в тебе? Ноль. А в тебе? Ноль. Що я можу загадати? Бар-бар-бар-бар-бар. Та я шучу. Ну ти жартівник. Ти можеш знову щось спробувати? ТРГ в грізі, тупо по букві. Спробуй. Є. Це стильовий трюк. Пацани, а він так-то зробив. А Боді навіть не пробує. Ну да. Що ти лох? Що, враховується, да? Ну да. Імла? Так. Де? Звідки? Замовляю мену, коротше, по столу і вниз числа, поняли? Ага. Давай рукомиєць. Да. О, да. Хоча не кончить. Давай. Це лег. Ех, опасно. Давай, забирай! Бра! Ні, давай! Бра! Ти вляє в барчик на той підкат. Ну, а той. Було! Бра! Давай! Давай! Да. Хорош, хорош! Рахуйся! Трьох українських, тільки не з хопа, а з ноуздайвера. Так я ж з хопа ноуздайвера. Давай, да. Ну, давай трьох, ладно. Давай. Через пілу станку, да. Православно. Сейчас сразу переходим. Не, типа вот. Ну да. Оператор дуже стомився, хоче спати.
Бродю одна купа, має ноль. Ну, можна сказати, що I'm turned down the fun. Да. Ти що було? Має дві букви. І ми, мабуть, догуляємо на следующий кат. Чувакам ще треба спішити додому, так що дограємо і доснімемо наступний раз. У тебе дві букви взагалі, як виявилось, так? Да? З чого? Діма мене виніс. І ти оцю шляпу. Оцим, блін, і оцю шляпу. Я понял. Later. Это вот это уровень. Да, Бодя. Ну то ще не дуже важко, знаєш? Якось я думав, похуже може. Безпека панадусе. Як ви могли побачити? Ми перемістилися на чудове місце в ДНГ. Як ви могли бачити, так, ми дуже гарно їхали. І зараз я тут замовлю, так як це моя черга. Там в нас нічого не вийшло замовити, ніхіра. Я замовлю тут 270. Все. Ну, майже. Нормально, давай. Суїсайд на стол. Хороший захат. Подає суїсайдик. Хорош. Ось як тобі захат? Опа, волрайт. Сюди наверх теп. Закінчимо це все. Нічим, просто ванеті флет. Трохи дивний загад вийшов. Ну буває. То було раді так уже, знаєш. Натурі. Що, у тебе екстра є? Так. Ну у тебе ще у нас дві спроби є. На останню букву і екстра. Давай. Бодя, не тюбся, не позорся так. Все, проїхав, давай, тепчика. І ще одна спроба остання, і він програє. Бам, зробив. Тепчик. Держись! Ну все. Ні. Ну все, що? З такого непонятного загаду Бодя програв цю гру. Яка длилась... Опять куплений байк, ну не. Яка длилась тиждень. Всі не забуваємо підписуватися на Бодіну інсту. Ну і канал, можливо, він колись його відродить, да, так сказати. Да. Скоро, скоро. Ну і на мене. Всім дякую за перегляд, всім пока.